Поговорити про зроблене та намітити плани на майбутнє. Завітав до жителів будинків по проспекту Центральному 9 та Лазурній 50-50А народний депутат України Борис Козир. Разом обговорили проблеми дворів та узгодили шляхи їх вирішення. Жителі будинку номер 9 по проспекту Центральному вже 3 роки, як створили ОСББ, аби зробити з двору цукерочку. Однак впоратися з усіма проблемами виявилося не під силу. Тож на зустрічі з нардепом обговорили взаємодію для ремонту під'їздів та покрівлі, кронування дерев та монтажу освітлення. От ці фонарі працюють, а там ні одного фонаря немає. Так що, от це, я так думаю, що світ, звісно, обов'язково потрібен. Двор дуже великий, дітей дуже багато. Нарікають люди на будівельне сміття, що залишили робітники після будівництва сусіднього гуртожитку. Що питання вирішиться незабаром, а винних покарають, запевнив Борис Козир. Турбує людей і доля водноспортивної бази «Спартак» та центрального міського стадіону, розвитку яких сприяє народний депутат. Була поставлена, встановлена за гроші державного бюджету, субвенція державного бюджету, трансформаторна установка. Наконец-то наш стадион получил свет, потому что он был без света. Сейчас мы отрабатываем с Сергеем Анатольевичем Кандером и Сергеем Николаевичем Карцевым, отрабатываем вопрос приобретения поля. Это порядка где-то будет 10 миллионов гривен. Я думаю, что в ближайшее время мы реализуем этот проект. Тим часом, як жителі проспекту Центрального 9 тішаться новим майданчиком, по Лазурній 50 та 50А раді новеньким вікнам в під'їздах, що встановили завдяки залученим нардепом Козирем субвенціям. Допомагав народний обранець і в облагороджуванні двору. Все зараз нормально. Порядок во дворі підтримується. Благодаря нашому председателю. Ну і допомогі, звісно, от це, що допомагає Козир. Благодаря йому. Голова ОСББ каже, що сподівається на вирішення сміттєвого питання. Жителі сусідніх будинків своє добро перекидують до них. Постав гострою проблемою міжквартальний проїзд. Його відремонтовано, але тепер ним ганяють автівки. Двір наш проїзний, якщо от сусідній двір, він закритий, компактний, там туди їдуть тільки ті, що там мешкають. Цей двір їдуть тільки ті, що там мешкають. В той двір теж ті, що мешкають. А через наш двір їдуть ті, що мешкають там, що мешкають там. Вирішення наболілого питання у встановленні лежачих поліцейських. І міжквартальний проїзд буде збережений, і дітлашня буде в безпеці. Сам же тішиться тим, що за ці роки вдалося зробити для двору. Ми тут знайшли кришу, ми зробили одну, встановили в 7 під'їздах окна встановили. Но опять-таки проблема не закінчується. Нужна і спортивна дитяча площадка, і треба ограждення цієї площадки. І жителі розповідали все одно, що в інших домах підтікає криша, що все-таки 9-й етаж – це не найкращий етаж в 9-этажному домі. От, все понятно, поговорили, достатньо була така цікава бесіда у нас з жильцями. Окрім вирішення питань двору, потішили жителі Лазурної і плани щодо укріплення берегової зони на Миву та будівництво тролейбусної лінії, що наразі триває. Вікторія Пінчук та Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні».